На поліції. Що за сумка? У мене сумка. От що за сумка? Це мої лічні речі. Особисті речі. Ви хочете подивитися? Можете подивитися? А так. Хочете подивитися? На кого? Маєте... Ні, ви маєте дозвіл на аукціон? Ні, та це огляд питають. Твого дитинину. Поверхневий... Зараз в державі робиться, кожен їде з чим хоче. Ні, дивіться, друзі. Дивіться. До вас ніяких хлопців претензій за це. Добре, все дякую. Ви знаєте, звідки ми їдемо? Ми їдемо з перед Верховної Ради. Ми із Закарпаття. Добре, так що ну, нам робити? Ми були на... Ні, в нас ну, просто складається... Закон є. Ні, то... ну, я... У нас питань нема, просто покажіть свої документи, будь ласка. Ви не маєте права цього робити. Вам говорю, закон України... Я забрав... Ні, нічому не підозрюю, хлопці. Дивіться. Все, сам... все, все, дякую. Ви нічого нема. Не зупинили, ми хочемо подивитися. І можете подивитися. Я йду покажу багажник, ти його покажи, Вова, не хамі. Ви розумієте, до вас ніяких претензій немає. Де покажи багажник. Ходіть, друзі, ходіть. Давай, де наш ти? Вова, ні, все нормально. Просто у нас склалося, ну... Ні, ми просто виїдете далі. Добре. Ми просто у прямому ефірі, вибачайте, ми мусимо бути, не сердіться. Я маю на це право. Ми їдемо із перед Верховної Ради. У вас ніяких претензій. Все, ми знаємо, ви їдете. А чого у вас? Секундочку. Товариші, що пред'явили теж документи для перевірки, поки ви там будете показувати багажник, приїхали. Друзі, перевірка документів, звичайно, нібито. Будь ласка, предявіть документи посвідчення осіб. Особи. Ви відкрий багажник. Ви дійсно, у вас нормально все з документами. Ніяких претензій нікого немає. Будь ласка. Зараз. Не особу. Не ваші документи. Особу. Особу. Просто подивилися. Ми кошти з вами підуть. Нема претензій. Зараз, товариші ваші, так же саме достану документи, планшет в автомобілі стільця та Андрій, перевіримо по документам. Який планшет в автомобілі? В нас, в автомобілі службовому, є там планшет база. З базою. А ви не можете сюди принести його? Ну, зараз прийдемо. Друзі, ми на виїзді з Києва. Така ситуація, нас провіряють всіх документи, кожного, і ну, нас запрошують в середину. Перевірити на планшеті. Ми, якщо маєте можливість, будь ласка. Вас не запрошують всередину. А ви не можете сюди принести ваш планшет? Він стоїть стаціонарно підключений до автомобіля на зарядку. От буквально, мій автомобіль саме першому, там і перевіримо. Давайте йду з вами туди. Зараз колег якраз ваших попросимо. А ну! Вечір добрий. Доброго вечора. Пред'явите документи для перевірки? Друзі, коментую, перевіряють особистості. Ну. Чуєте, пане поліцейський, а ви можете ми по черзі попитати? Не будемо брати у вас документи. Добре, сфотографуйте, будь ласка, перевірте. Видно нормально? Канал називається. Канал це як називається? Мій особистий. У мене за сутку 10 тисяч переглядів. Перепостів. Гроші маєте для нас? Не маю. Ось так і... На рекламу, я зробив рекламу, так пару рублів, правильно чи? Ну я не знаю, я не для цього це роблю. Я сьогодні на декількох каналах говорив, що президент України Петро Порошенко є злочинець, і ми будемо домагатися його відставки у законний і мирний спосіб. І це тому у нас складається враження, що Петро Олексійович включає відповідку. Да. Ну, якщо нас так перевіряють перший раз за відколи. Прошу. Паспорт тримайте ваш. Посвідчення водія реєстраційного. Так, є, все добре. Принесли? Я вже перевірила по базі, все добре. Ще багажник, будь ласка, відчиніть. Володя, Вова, ще дай ключ, мій багажник відкрити. Друзі, ретельна перевірка. Наші три автомобілі з Закарпатці їдуть додому. Ти знімаєш прямий ефір? Що? Там
Та знімають хлопці. Що дивилися у вас? Та відкривай, відкривай, що? Ти відкривав? Ні, раз багажник. Та да, відкривай, що ти будеш? Все нормально, беріть, друзі. Знімай. Відкривай, покажи сумку. Абсолютно ніяких речей за повинен немає. Це речі наші, ми 4 дні були в наметому містечку перед Верховною Радою. Це, ну, продукти ми там залишили, це одяг змінний. Рюкзаки? Да, це наші. Вова, дай, будь ласка, сюди. Дай сюди рюкзак. Привідкрийте, будь ласка. Якщо було так, Вова, відкрий. То ми б були на першому. Вова, можливо, що бачите, хтось не скаже, з ким ми знаємо взагалі. О, дивіться. Журнали, в чорному пакеті що? Відкрив. Що забрано немає? Так, що би, ти бачив, все нормально. А ну, от цей рюкзачок, що ви назад подавали. Бачите, ви, коли ми вас почали перевіряти, ви сховали рюкзачок. Ні, ось дай той чорненький. Бачите, ось той. Ось той, да. Дальше. Що в рюкзаку, є щось заборонене? Нема нічого. А ну, відчиніть. Шапка, шарф, це мій особистий рюкзак. Там у вас документи просто лежали чи що? Ви щось? Ні. А можна ще ось це відділення? Чекай, чекай. І з того боку. Чекай, чекай. Це відкрито? Відкривай. Закривай. У нас нічого немає. Друзі, ми, у нас є, знаєте що? Все, ви можете, в принципі, подивитися. Добре, там що, хлопці? Сідай, Вова, за руль. Доброго дня, друзі. Валер, тихо, все нормально, показуйте документи. Ми в прямому ефірі, вибачайте, друзі. Ну, будь ласка, я... Добре, що, в чому справа? Вони вам що, не хочуть машину показати? Ні, третій чоловік можна, щоб дані, хто він, що він? Я ж не буду відкривати. Відкрийте двері. Я ж не маю права. Що, в чому не проблема? Добрий дайте день. Паспорт. Хлопців є для цього підстави, дайте, будь ласка, паспорт. Дайте, ні, дайте, будь ласка, паспорт. Нам треба їхати додому. Не треба в нього. Дядя Міша, дайте паспорт. В ваших руках, в ваших руках. Нас всіх перевіряють, дядя Міша, ви громадянин України, покажіть паспорт. Ми пишаємося тим. Шановні, орієнтування на автомобілі три особи. Хто вони? Ви гражданин, може ви кіноземний громадян? Добре, дядя Міша, дайте паспорт, бо холодно. Просто, я тебе кажу, дайте мені сюди. Якщо ви не любите працівників поліції, ну це... Ні, ми любимо працівників поліції, хлопці. Якщо я вам грубив, ви сказали... Ні, хлопці. Чим більше у нас не хоче на контакт, значить більше виникає підозри з ними. Чому ж вони хочуть спілкувати? А сразу, а які підстави? Якщо не хочуть засувати? А які орієнтування? По якому злочину? Якщо... Чинився розбій. Друзі, ми сьогодні... Можна я вам відповім? Почекайте. І свідок за собою каже, скрилися на автомобілі БМВ, поїхав в сторону Житомира. Так яке орієнтування? Ти в основному режимі. Шановний пане поліцейський, сьогодні на трьох каналах я сказав у відкритому ефірі, що Петро Олексійович, президент, є злочинцем, який повинен бути у в'язниці.
І після цього нас зупиняють і така ретельна перевірка. Ну, нас після вчорування я встиг побувати у СІЗО, розумієте? І ви не просто так нас перевіряєте. Ви не просто маєте честь і маєте гідність сказати, що це вам наказали. Розумієте? Нічого, воно є орієнтировка на нас. Це не є звичайна перевірка, розумієте? На нас є орієнтування. Ну все. Заблокували, от дивіться. На нас є орієнтування, на три машини. Дивіться, скільки поліції, це звичайна перевірка. Все нормально, хлопці тільки що сказали, на нас є орієнтування. У нас немає до них жодних претензій. Вони на своїй роботі, ми їх за це поважаємо. Ми ж теж не говоримо, що просто діло. Це дуже важливо, що після цієї перевірки. Для того, щоб їх люди не поважали, розумієте? Вова, люди на роботі. Хотіло би за вас поважати. Йошка, не переживай, все нормально, показуй, що ж треба. Перепишіть. А ви ж теж були в автомобілі, так? Я вас не бачив. Я в тому паспорті. Мені перевіряли в тому автомобілі. Все перевірили? Так, мій паспорт. О, він мені... Так. Будь ласка. Тихо. А то скажуть, що не дають ще сходити до туалету. В кого фонарик є? У вас дозволу просто посвітить. Можливо. Так, огляньте, заходьте, будь ласка. Посвітить. Ні, дай фонарик. Я все знімаю. Дивіться, рука ззаді. Ви хочете, щось можемо відкрити, якщо треба? Все не треба. Дядя Міша, ми будемо зараз далі їхати. І зараз будемо на кожному тому цей. Все там перевірили? Там перевірили все, хлопці. Все порядок. Все, дякуємо за вашу чесну працю. Тихо. Все нормально. Все, до побачення. Вам до побачення. Щасливої дороги. Хлопці по машинах. Мене перевірили, питайте. Водій дуже принциповий. Можливо, ви поспілкуєтесь, щоб він дав? О, дуже принциповий. Мені він показав, так мені повністю не прочитав. Він не дає переписати. Йоша, дай переписати документи. Дай, будь ласка, я тебе прошу. Ні, я не повністю записав. Дай не повністю. Дай ще раз, покажи, будь ласка. Число місяць не записав. Цей водій, навіть і посвідчення не показує. Спічки, Йосип. Дай, почекайте, по батьку. Він відмовляється, у нас все на камеру, я йому законні вимоги. Я йому своє посвідчення показую. Він говорить, що число місяць не записав. Йосип. Число місяць народження. Якщо ви сказали, що перед тим, як гладько вже ж число місяць народження, воно ж обіцяли. Ви розумієте, вам закон забороняє переписувати мої дані. А де це написано? Як вам написано? Давайте. Як написано? Хорошо. Послідьте мені конституцію, як написано? Друзі, ви перевірили всі машини. Ні, я не перевірю цю людину. Ну людина, якщо не йдемо. Йоша, нам треба їхати, що там тебе? Ні, людина відкриє зараз конституцію і покаже мені статтю, де написано, що не можу прочитати блокнот. Він же людина розумна. Я... Є закон, є закон. Не треба поки що нікого скликати. Чекай. Дивіться, як сприймають люди. Що звісно? Як сприймають люди в прямому ефірі? Дивіться 1600 і от всі люди, що пишуть. Ну що ми зробимо? Так а що ми, да? Ми, ні, ну нічого. Ми просто на даже не знаємо. Давайте лучше чуть-чуть притягнемося до машини. Дякую. Ну є людина принципова. Ну він знає закони. Ну хоче він... Ні, класно. Ніхто не каже, що це погано. Серйоз. Наоборот, дуже приємно спілкуватися. Спасибі, що є. Приємно спілкуватися з ними людьми. Чим більше телефону? Десь ви мені підскажете, а десь я вам підскажу. Так же? Може ви більше знаєте, чим я. Бо я не можу все знати. Сюди? Все? Так. Ми можемо їхати? Все, будьте здорові, хлопці. По машинам. Щасливо. Подивіться, будь ласка, у мене на сторінці, я сьогодні знімав, мого брата вчора знімали наручники. Він звернувся до всієї України, подякував працівникам правоохоронних органів і сказав, що є одне зауваження бувших працівників спецпідрозділу «Беркут», які
порушуючи чинне законодавство, били людей перед Верховною Радою, затримали мого брата, який намагався за них заступитися. І от він пробув один день у камері тимчасового перебування і передав усій в Україні, що працівники нових правоохоронних органів, перетестованих, і поліції в тому числі, люди, які виконують добросовісно свою роботу. Так що і ви, будь ласка, добросовісно виконуйте свою роботу. Ми розуміємо, що у вас є орієнтування на нас, але ви маєте нас зрозуміти, звідки ми їдемо і чого у нас таке враження складається, якщо всі три машини ставляться на бік. Ну, все. З Богом, щасливо, друзі. Дай руку. Каже, знайоме обличчя, чи я десь виступав на каналі. Ага, сьогодні виступав. Можливо, на будущому, можливо, на будущому. Все, хлопці, давай. Мужики, вам удачі. І з Йосип, іди, нема часу, все, їдемо додому. Ну, не будь таким принциповим. Зараз, блядь, буду кіпати ще. Добре, ну, все. Там перепшов? Могли би ти нас із галками провести. А хто перепшов? А ви зараз так поїдете. Той машині дані є? Все, хлопці, все є, щоб ви не будь-ті не доганялися. Все перед... Хто дані брав ваших колег? Ну, у нас брали, хлопці. Перепишов? Є дані? Все, що? Все? Хлопці, ви справжні українці? Справжні. Слава Україні! Наверно, половину українців. Ми тебе виділи на Майдані. Що я пишу? Ти безпреділок виступаєш. Ні, ні, він... Ми ж говоримо так, як ти. Якби ми вас зупинили і мордою... Ні, бо ти знаєш, що за нами стоїть люди. Друже, друже! Я тобі відповідально заявляю. І в Службі безпеки України більше половини хороших людей. Давай, будь здоров. Три. Просто будь розумний. Бувайте здорові. Ось що тут. Все, друзі, нормально. Нас перевірили, обшманали. Перевірили цукор у крові, все, що тільки можна було перевірити. Їдемо зараз, скоріше всього, що зв'язок пропаде. У випадку чого будемо знову включатися в прямі ефіри. Дякуємо за підтримку. Слава Україні!